Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Ну і що ж, для чого ми робимо все, кожен на своєму місці? Для того, щоб, якби голосно наші вороги там не кричали, що ця війна надовго, тільки ми знаємо, де і коли ми її завершимо. Ну і ми з вами вирішуємо, або ж наші Збройні Сили України то вирішують, як довго і чи спатиме, в принципі, Москва. Я думаю, що, в принципі, я би їм рекомендувала вивчити слова пісні «Moscow Never Sleep», тому що співати її доведеться їм довго. Так от, цієї ночі москвичі знову не виспалися. Спочатку там щось вибухало, потім щось горіло. Пожежа була, кажуть, біля Останкінської башні. Але ви нічого про це не дізнаєтеся, тому що, знову ж таки, вони про це нічого не розказують. Тому що знову скажуть про те, що все героїчні збілі. Певно, Останкінська башня взяла удар на себе. Молодець яка. Але я думаю, що, в принципі, не тільки вона цей удар на себе взяла. Там ще сьогодні пожежа була на хімзаводі в Твірі. Щось там теж, видно, не долетіло. І тим більше те, що потрапило на Редькінський хімічний завод в Конаковському районі, теж про це нічого не скажуть, тому що, знову ж таки, все героїчні збілі. У той час, як самі місцеві жителі говорять про те, що чули якісь там потужні вибухи. В цей момент, поки вони писали в телеграм-каналах про те, що були якісь потужні вибухи, то в цей самий час помийки, оті, які гордо звуть себе ЗМІ, вони в цей час шкрябали повідомлення про те, яка героїчна їхня ППО, яка все, звісно ж, героїчно позбивала. Я просто скажу, що Редькінський дослідний завод, він виробляє хімічну продукцію для авіаційної і космічної промисловості. Отам на території Росії. Ну і нагадаю, також вже за нагоди тоді, знаєте, що напередодні там якось хотіли системи ППО якось кудись переміщати. Отам на території болот, біля Москви, кажуть, треба ліжка поміняти місцями, бо та система ППО, яка у них там стояла, вона якось не надто активно працювала. Ну, бачимо з сьогоднішньої ночі, що і ця система теж не надто працює. Або ж вони розвинули максимально свої здібності і замість ППО на дахах там стоять якісь фанерні конструкції або надувні конструкції, щоб, знаєте, щоб всі боялися і не насміхалися, щоб всі дивилися і казали, ой, це ж треба, панцирями окружили всю Москву. А на самом деле вони зовсім не працюють. Ну, тому що, як ми бачимо, по трьох вибухах в різних містах на території тимчасової Росії, вона таки не працює. Ну і що ще приємного відбувалося цієї ночі? Те, що відбулося поповнення Чорноморського флоту. У Севастополі місцеві чули вибухи, щонайменше 7 штук, кажуть. І то, певно, теж працювало ППО, ну, тому що інакшої версії у нас з вами, звісно, немає. В МО, в Міністерстві оборони, ми ж сказали би краще в Міністерстві вбивств Росії, уточнили, що внаслідок атаки 10 ракетами, а також безпілотними катерами, було пошкоджено 2 кораблі у Севастополі. Якщо сказали 10 ракет і 2 кораблі пошкоджено, то я думаю, що можна, в принципі, множити на 2 щонайменше. Значить, ракет було щонайменше 20, і щонайменше 4 кораблі є пошкодженими. Я зараз скажу, чому. Тому що пізніше додали, що йдеться про дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону», того самого, який окупанти використовували для обстрілу України, і великий десантний корабель «Мінськ». Щоправда, портал «Мілітарний» пише, що, скоріш за все, цих самих кораблів було саме 4. І саме ці 4 кораблі вже, певно, ну, якщо не вийдуть, то не вийдуть в найближчий час. Які саме кораблі знаходилися у південній і корабельних бухтах Севастополя? Пришвартовані чи на ремонті у цього Севморзаводу? Місцеві паблики пишуть про ураження фрегату «Адмірал Макаров». Це носій крилатих ракет «Калібр» великого десантного корабля проєкту «Мінськ».
І також от він Варшавянка, Ростов-на-Дону використовується для ракетних обстрілів калібрами України. І кораблі достатньо нові. Адмірал Макаров був прийнятий на озброєння флотом у 2017 році, а Ростов у 2015 році. Лише Мінськ побудований у 84-му році у Гданську. Ну що ж, знову ж таки, постраждали молодці. Дуже хочеться, щоб вони вже доєдналися до підводного Чорноморського флоту, а то Москві там одній скучненько. Ну, із попередніх новин говорили, що дві людини загинули, 26 постраждали внаслідок цієї ракетної атаки на Севастопольський морський завод. Всі загиблі постраждалі є співробітниками того самого заводу. І поки окупантів штормить, а їх таки штормить, я вам скажу, тому що навіть Машечка Захарова сьогодні не витримала і вирішила свої кілька слів з того приводу сказати. Знову розказувала і запевняла усіх, що не дай же ж, каже, комусь в голову прийде атакувати Кримський міст. Несколько дней назад спикер командования украинской войсковой группировки «Юг» Гуменюк заявил, что у Крымского моста осталось очень мало времени, конец цитаты. Он отметил, что в ВСУ будут, в кавычках, работать и дальше, добивать, видимо, мост. Да? В этот смысл он вкладывал. А что тут комментировать? Тут вот есть экстремизм неприкрытый. Погрязшие в крови, насквозь заряженной русофобией, преступный режим Зеленского просто не перестает доказывать, что он хорошо усвоил террористические методы и намерен продолжать попытки подвергнуть новым ударам исключительно гражданскую инфраструктуру. Именно такой является Крымский мост. О последствиях в Киеве, как вы понимаете, не задумываются, им некогда. Я хотела бы напомнить, что ответ, если это произойдет, все, что они тут наговорили, будет жестким. Тем, кто вынашивает подобные планы против нашей страны, от возмездия не скрыться, где бы они ни находились. Ну, по-перше, немає такої гражданської структури, інфраструктури, як Кримський міст. Ну, тому що його, в принципі, там бути немає, і він там збудований незаконно. Все, що незаконно збудоване, має бути знесене. Ну, так кажуть правила, та? По-друге, не він Гуменюк, а вона Гуменюк, Наталя. Вона все ж таки, в неї ім'я, і звати її Наталя Гуменюк. Можна було би вже якби трошечки більше почитати інформації, а не просто одне прізвище. По-третє, нам все одно, що ви думаєте з того приводу, що ми собі плануємо зробити з вашою незаконною забудовою, тому що нам треба якось, знаєте, повернути контроль в Крим. Тому, відповідно, всі ваші думки ви можете залишити при собі. А, ну, там вже, я не знаю, по четверте, по п'яте, в принципі, можна було би вже, знаєте, і вивчити оцей терористичний режим Зеленського і все остальное, а не читати з листочка. Ви так часто за останні дні його називаєте терористичний режим, ви настільки вже, як скоромовка, вже від зубів мала би відскакувати. Знаєте, вночі вас розбуди, і ви такий терористичний, значить, режим Зеленського. От все це має вже бути у вас на слуху, а не з листочка читати. Ну, стити позор, чесне слово. До речі, про Кримський міст. Його сьогодні знову таки перекривали. Знову таки невідомо чого, невідомо з якої причини, але чомусь працював він доволі обмежено. Ну і от, поки бачите окупантів штормить, вони досі оговтуються від тієї нічної бавовни, від тієї нічної атаки у Севастополі, то далі буде цитата. Подякую пілотам повітряних сил, Збройних сил України за чудову бойову роботу. Написав про це командувач повітряних сил Микола Лещук у телеграмі. І тут, знаєте, от як хочете, так і розумієте. Я коли прочитала про перші, про 10 ракет, які там героїчно збивала Кримська ППО, ну, як Кримська, російська Кримська ППО, то я подумала, звідки ракети в Криму? А потім подумала, а що нам таке дали, що ми змогли дотягнутися? А потім виявляється, речник, командувач повітряних сил Микола Лещук каже, що дякує нашим пілотам.
Дякую і нам, і нашим пілотам також від нас усіх, тому що, от як хочете, так і розумієте. Ми не будемо, знаєте, ставити зайвих питань. І, до речі, сам морський завод Орджонікідзе також, кажуть, сильно постраждав, а значить росіяни більше не ремонтуватимуть там свої посудини. Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь!